на 1+1, там ефір, і вініл, і це, типу, таке, людина з Москви, бла-бла-бла, і треба підписати вініл. Класна людина, наш пацан, все добре. І виходить, що така штука, червоно-чорний вініл під назвою, що там це здається, середній вік, так, червоно-чорний, це раз. Два, ти пишеш, він попросив написати москалю, але пишеш в лапках. Москалю, в лапках, смайлік обов'язково додав, щоб не образили люди ні в якому разі. І потім пишеш далі, там від бумбокс, таке-то число, Київ, ПС. І потім думаю, чекаю, що це? Це правий сектор, чи це палац спорту? Що це? Нехай вже думаю далі. І дата там, ну там якесь 28 лютого, це сьогодні, зараз, це було 5 хвилин тому. Не вірте, будь ласка, люди добрі, особливо з-за кордону, я знаю, що декілька тут є. Не вірте, будь ласка, в пропаганду. Ну чешуть вам, ну буває. Ну, що ти зробиш? Там клапер, там є клапер такий. Ударники там. Я розповідаю, що там є. Ти натискаєш кнопочку тут, раз, два, три, чотири, п'ять. Очі солоним дощем, ну що тобі ще, п'ю.